Альтанка в центрі, Трускавця. Новорічна ялинка. Чути, як церкві правиться. Тинка Миколая, ярмарок ще досі. Кава вже відкрита. А ярмарок, що бачите, не працює. А ми підемо вище. Так, не цікаво, щоб дзвони почали дзвонити. Thank you.
Тепер з іншої церкви чути, як дзвонить двоє. Сьогодні освячують воду. Ну, сьогодні в тому числі. Не треба розуміти, що сьогодні той єдиний день, коли освячують воду. Хто вам питав за рідний край? Рідний край, бачите, цей другий зал як не працював, так не працює. Той перший зал час від часу працює. Так, час від часу. Прямо вулиця Стебницька, поки що сюди не підемо. Підемо вище. Так, сьогодні що ми казали? Вітряно, сніг пролітає, самі бачите. Мінус 2 температура, тобто погода неприємна. Ліворуч вулиця Симоненка йде, яка виходить на Дани Лишених. Прямо до Данила Галицького. А нижче була Гоголя.
А ліворуч знайомий нам срібний будинок. Праворуч жовтий будинок. Не на вулиці Шашкевича. А після перетину з Помірецькою, який зараз буде, Шашкевича стає вулицею Данила Галицького. До речі, з цікавого, чомусь в Трускавці прийнято оголошення про здачу квартир в оренду на вікнах писати російською мовою. Вже не знаю, вже скільки часу діє закон про українську мову, і якось себе поважати треба. Та й Україна, 30 років не живе Україна. Але не йду. Ну, показувати не буду. Тож, телефони покажу. Але повірте, що більшість оголошень, по крайній мірі, в жовтому будинку, на нижніх поверхах написані російською мовою. Таке враження, що з Москви гості чекають. Праворуч п'ятий океан. З цього боку назустріч, за цим маршрутом вже дуже давно не ходили, ми частіше ходили звідти в центр. А зараз ми йдемо з центру туди. Гелікоптер. А зараз стане видно перлину Прикарпаття, а потім і Карпати. Тут мало що змінилося. Можливо, навіть нічого не змінилося з часу попереднього нашого візиту. Відео-візиту. А, це вже є вулиця Данила Галицького. Я її минулий раз зарано почав, це що було Шашкевича, це вже Данила Галицького. А, ліворуч Карпати вже видно.
за 50 метрів від озера. Жінка питає в комунальників, як прийти до озера. Вони теж не знають. А, не прийде на Прикарпаття. Навіть вперше за довгий час ми побачимо, що хтось виходить з території перлини Прикарпаття. Ей, Карпати. Дорога в центр добивати.